По сусідству – кажани. На горищі будинку 59, що по вулиці Соборній, оселилися рукокрилі тваринки. Вони висять вниз головою на стіні і сплять. Що робити, якщо місцем своєї зимівлі кажани облюбували ваш під'їзд, знає Олена Гук. Якщо в будинку поселилися кажани, не треба їх боятися, каже завідувачка відділом зоології та тварин Вінницької обласної станції юних натуралістів Вікторія Черній. Сусідство з кажанами для людини є безпечним. Проводку, стіни та меблі вони не гризуть, не претендують і на продукти. Забобони такі встановилися, що кажан там, наприклад, ввечері може заплутатися в волосі, от, або може там, наприклад, кажани там кровососи там чи вампіри, що вони можуть щось, якусь біду зробити людині чи там великим тваринам. То, зокрема, в нашій країні цього боятися не слід. Користь від кажанів очевидна, розповідає Вікторія Черній, бо вони поїдають шкідливих комах. Одна така тваринка середнього розміру за ніч здатна з'їсти кілька тисяч комарів. Кажани інфекції не переносять. Ну, можу сказати, що, наприклад, в тропічних країнах є такі види кажанів, які відносяться до вампірів. Тоді вони от різцями, зубками зрізають шар шкіри. І тоді вони просто, в них немає, вони не смокчуть, а вони злизують язичком, тоді вже ця кров, яка от витікає. І от в тому випадку вони можуть перенести такі небезпечні хвороби, як сказ. Все, що потребують кажани взимку, так це затишку. Його вони і знаходять в будинках. Комахоїдні тваринки впадають в сплячку, аби не померти від холоду та голоду. Температура тіла в цей період у них знижується до 7 градусів тепла. У світі налічується понад 400 видів. Кажанів. У нас на Україні мешкає 25. З них 12 видів занесено до Червоної книги. У нас на території області проживає десь приблизно 10 видів кажанів. І те, що ми їх можемо бачити в містах, це не дивно, тому що 4 з них – це завзяті городянки. У березні кажани прокинуться, вони покинуть зимові сховища і шукатимуть більш теплі. Там створять чисельні колонії і вже у червні з'явиться нове покоління. Одна доросла самка в рік може приносити 1-2 дитинча.